Спортивна історія Валерія Літанюка могла розпочатися ще у дитячому садку. Тоді, розповідає його мама Надія Літанюк, керівники закладу пропонували їй віддати сина в спортивну школу. На той час в мене не було таких можливостей його водити, забирати. І я сказала, що він буде ходити пізніше. І він перейшов вчитися в 15-ту школу. В 15-й школі в них був вчитель, класний керівник, був вчитель фізкультури, який він набрав дітей, щоб вони займалися спортом. Різними видами спорту. І він тоді почався займати спортивною ходьбою. Потім був вступ до коледжу фізичного виховання. Але успіх у спорті до Валерія прийшов у 2017 році під час навчання в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, коли він брав участь у Всесвітній літній універсіаді. На неї, каже, потрапив випадково. Були на зборах в Яблуниці, готувалися до чемпіонату України в Сумах. Ми, навіть не сподівалися на відбір, просто стартували. Так вийшло, що я фінішував третім невисоким результатом. Після того нам повідомили, що в тебе є можливість поїхати на універсіаду, бо я ще тоді навчався. І тоді був перший старт в Тайбеї. У кімнаті Валерія багато спортивних нагород. Є серед них й одна особлива. Ця медаль за перше місце на чемпіонаті України 2018 рік в Луцьку дозволила мені поїхати перший раз на командний чемпіонат світу за збірну України, де ми в підсумковому заліку зайняли друге командне місце. І це ті змагання, де я виконав звання майстра спорту України міжнародного класу. Там були неперевершені емоції. Я не сподівався, що зможу бути серед українців третій, допомогти їм в команді і зайняти друге місце. І після цього це місце мені дозволило поїхати на чемпіонат Європи в Берлін. Сім'я Валерія підтримує його на всіх змаганнях. Ті, що проводяться в Івано-Франківську, завжди відвідує мама і брат. Були й вони на чемпіонаті України, де Валерія за технічні помилки поставили у пітлейн. Мама стоїть з боку біля пітлейну, каже, виходь. Я кажу, там є правила, 5 хвилин. Я там в тому колі покружляв. 5 хвилин минуло, я зразу останні 2 кілометри просто дійшов, щоб і був хоча б якийсь результат і місце в протоколі. Ми переживали, правильно, бо кожен він старається. Він старається, як сказати, виконати свій норматив. А тут карас і за техніку наказують. Це теж, як сказати, дуже неприємно з однієї сторони. Але це є спорт і це є, як сказати, свої правила. Про те, що їде на Олімпійські ігри, легкоатлет дізнався 15 липня. Каже, до останнього не вірив, що їде, поки не отримав офіційного підтвердження про участь. Вся надія була буквально по чуть-чуть згасала, але ми до кінця якось боролися, і так сталося. Ми на Олімпіаді. Валерій Літанюк вже відправився на тренувальні збори в Конча-Заспу Київської області. В Токіо він вилетить 3 серпня, а виступатиме на Олімпійських іграх 6-го. Успіхи, добре виступити, хай йому щастить в цих змаганнях і щасливо повернутися додому. Дякую. Галина Марійчин, Роман Кожаржук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.